У них затишний чистий двір. Місця небагато, проте й того могло поменшати. Мешканці сусідніх будинків за адресою Київська, 14 та братів Бучуків, 5А, втратили спокій кілька місяців тому. На громадських слуханнях власник будівлі, яка розміщена між їхніми будинками, заявив, що планує звести на її місці багатоповерхівку. Чекати, коли почнеться будівництво, люди не стали. Сьогодні близько 30 з них прийшли вимагати справедливості до міської ради Тернополя. Їх аргументи, переконують, залізні. Головний – для новобудови там просто немає місця. Є дитячий майданчик. Від дитячого майданчика відстань повинна бути до вікон будинку мінімум 12 метрів. Тобто, якщо ми відступимо 12 метрів від даного майданчика, 20 метрів, наприклад, від тої будівлі, по нормах, 20 метрів від бойлерної, автоматично у нас облишиться будинок шириною 3,5 метри. Про що можна говорити, про які норми, про що можна говорити, розумієте? У дворі братів Бойчуків 5А не те, що для будинку, для паркування, озеленення чи відпочинку мешканців місця бракує. Навколо старого пункту Склотари, власник якого планував будівництво, земля міської ради, яку він же орендує. Ділянка занедбана і заросла хащами. Тернополяни ж змушені були за власні гроші облаштувати дитячий майданчик поблизу газорозподільчої станції. А діти немає, де дітися? Діти? Там малесенькі. Діти немає куди? Ну то куди? Там площадка навіть на плоті. А дітей багато є. Та як це можна зробити для дітей, щоб діти мали відпочити? І стоїть тепломережа, там подає тепло, бойлер чи як називається. Тут просто неможливо. Нам просто лізуть як на голову. Розбіжностей з державними нормами будівництва більше десятка, кажуть люди. Та навіть якби вони дозволяли, мешканці Київської, 14, запевняють, їх будинок будівництва по сусідству не витримає. Вже давно побудований той будинок. 35 років. І не знаємо, на якій основі він ще стоїть і як. Як будували навіть оцей будинок напроти новий, і як били сваї, то наш будинок вже дає тріщини. Він вже є не на стійкому ґрунті. Ми боїмося. Зі своєю проблемою люди прийшли до міських чиновників. Ті запевняють, жодних дозволів на будівництво не давали. Хоча звернення були. Сам їхній опонент, він звертався. Однак він звертався не по процедурі, яка передбачена законодавством, а планів, чи отримує він погодження чи ні, в усному. Тричі він отримав відмову, як нам було сказано. З тернополянами зустрівся заступник міського голови Тернополя Володимир Камінський. Поки люди повірили йому на слово. Ніякої забудови не буде, це його слова. Щоб це все офіційно було підтверджено, ми зараз подаємо офіційний запит-лист. Протягом 2 днів по терміну, а якщо нам не терміново, в районі місяця, він нам повинен дати офіційну відповідь, підтверджуємо, що ніякого проєкту, ніякої дозвільної документації по даному об'єкті забудови не було. Причина перша – відсутня дозвільна документація, раз. Причина друга – дозвільна документація не може бути видана, зважаючи на характер, характер умов для цього будівництва. Тобто, якщо брати чітке питання, чітка відповідь, чи дозволяють норми державні будівельні робити такі дії, відповідь – ні.